Трагедія сталася близько 8-ї вечора. Водій Ауді збив на Слобожанському проспекті трьох перехожих – двох чоловіків і дівчинку. Батько дитини загинув на місці. Ним виявився дніпровський шоумен Олександр Усачов. Вона на конячках сиділа, вони переходили дорогу на зелений світ, на свій, як положено. Папа ще подивився вправо. Чуть-чуть постояли, почали йти. І все, тут вилітає, він питався вправо, папа шаг назад, не встиг і все, збили. Дитина після наїзду була у травматичному шоці, втратила багато крові і зазнала політравми. Зараз, за словами лікарів, її життю нічого не загрожує, але лікування та реабілітація будуть довгими. Підтримати родину можна за реквізитами, які ви бачите на екранах. Є перелом затилочної кості, без повреждення вещества головного мозку, є перелом левого бедра, який требує оперативного вмешательства, є перелом пальців. На самом деле, вона чудом живая. Множественные травмы у детей такого возраста – это очень серьезно. Очень хорошо, что ее вовремя доставили, вовремя оказана помощь в полном объеме. На завтра планируется оперативное вмешательство по стабилизации, мобилизации перелома бедра. Хронологію подій вечора 16 лютого відновили свідки та правоохоронці. Поліцейські почали переслідування Ауді після того, як задні двері автівки на ходу відчинилися. Із салону почулося «Чоловіче, допоможіть». Водій не звертав уваги ані на сигнали патрульних, ані на світлофор. Перегони скінчила аварія. Поліція затримала людей, що намагалися втікти. За рулем зазначеного автомобілю був громадянин 54-го року народження. З ним був колишній співробітник поліції, який в листопаді 2016 року написав рапорт про звільнення з лав Національної поліції УНП в Дніпропетровській області. Як з'ясували слідчі, іномарка належить дніпровському бізнесмену. Окрім авто, зловмисники викрали ще й самого його власника. Він же й прохав про допомогу. Чоловіки вимагали в нього 20 тисяч доларів та сам автомобіль. За кермом сидів ватажок злочинного формування, який менше ніж рік тому вийшов з місця позбавлення волі. Зазначені особи причетні до групи, яка певний час документувалася співробітниками управління стратегічних розслідувань Дніпропетровської області разом з ГУНП, після чого було проведено ще додатковий ряд оперативно-розшукових та слідчих заходів. Решта з групи переховувалися в Дніпрі у приватній квартирі. Усього четверо. Затримали їх тієї ж ночі. На місці вилучили значну кількість бойової зброї – автомати і гранати. Слідчим шляхом доведено причетність вказаних осіб до скоєння на території області аналогічних резонансних злочинів у вигляді розбійних нападів та викрадення людей. Викрадачам загрожує до 15 років позбавлення волі за трьома статтями – 146-ї – викрадення людини, 289-ї – незаконне заволодіння транспортним засобом та 286-ї – за ДТП. Станіслав Пивонос, Андрій Гречников. Новини 9-го каналу.